Кожне місто України має свою родзинку. В день народження Дніпра ми вийшли на вулиці, щоб запитати у дніпрян, що ж саме вони вважають візитівкою нашого прекрасного славетного міста. Візитні картки нашого міста, ну, звісно, ось цей прекрасний наш проспект Яворницького. Новий міст. Ми його дуже чекали, поки його відремонтують, нарешті зробили. Проспект і набережна. Набережна, определенно. Одна з самых длинних набережних, наскільки ми знаємо. І доволі таки неплохой вид, і завжди є чим зайнятися. Набережна, тому що це сама велика набережна в Україні. Набережна. Красивая, хорошо устроена. Наша набережна дуже красивая, да. Ну, взагалі, город дуже. Деловая столица, можно сказать, Украины.